Ну що ж, ми продовжуємо. І рівно 16 років тому за ухвалою 30-ї сесії ЮНЕСКО вперше відзначено Всесвітній день поезії. Поезія – це найважливіше культурне явище, всеосяжна мова, що передає внутрішні прагнення людини жити поруч з іншими і тим самим необхідна для зближення народів. Поезія допомагає нам жити разом, вона потрібна для становлення діалогу між культурами та для гармонійної взаємодії між різними суспільствами. В цей день ми запросили до нас у студію українського поета-шістдесятника, перекладача, кіносценариста, драматурга та державного і громадського діяча, героя України Івана Дереча. З ним і поговоримо про поезію. Доброго ранку, Івана Федоровичу. Доброго ранку вам. Дякуємо, що завітали до нашої студії. І також, користуючись знову нагодою, ми хочемо вас привітати з професійним вашим святом. Натхнення вам, вдячних читачів і здоров'я, перш за все. А от, власне, щодо натхнення, ми хочемо теж поспілкуватись, де ви його знаходите і що вас надихає писати вірші. Ось подивишся на таку гарну дівчину, вже натхнення приходить. Обов'язково якоїсь іншої причини не треба мати. От. Але я хочу сказати, що поезія – це така дуже хитра штука, що вона існує всюди і скрізь. Вона може до тебе прийти, коли ти не сподіваєшся, займаєшся якимись іншими справами. От. А може тебе, як ти не благаєш її, вона не прийде. Дуже примхлива дама, я вам хочу сказати. Скільки думок, стільки… Ця поезія. І людей от. Так, для багатьох ну, так, це… Лірика для багатьох – це романтика, поезія. Так. Хтось вважає, що це дуже така дієва зброя. Що для вас поезія? Для мене, мабуть, значить, так як я все життя прожив і пишу вже вірші більше як півсотні років, то це великою мірою і професія є. Але разом з тим і це стан душі, бо часом щось там хочеш написати і так далі, а воно не йде ніяк. А часом і не думаєш про… А воно щось таке виходить, і пам'ятаєш його, поезія, сонце моє оранжеве, що мить якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Колись я написав, уже десь років 60 тому назад, все давно-давно, потім це все у школі вчать і вчили. От, а це я прийшов в університет, і ми говорили там про Кирило-Мефодіївське братство, це, значить, різні там люди, зв'язаний з ним від Тараса Григоровича до Гулака, до Костомарова, до Пантелеймона Куліша, Білозерського і так далі. І там, значить, прийшли до мене, підходять двоє дівчат, дві близнючки з Окна, є такий район Одеської області. І одна з них мені, значить, читає такий вірш, і я розумію, що поезія – це… Безкінечність, безкінечність. Ось послухайте. Вона пише, значить, це Іра. «Із глибин моєї душі присвячую баладі про соняшник. Ви розумієте, я, бачите, не хлопчисько і не стріляла із рогатки горобців, але чомусь так хочеться на раму велосипеда з дивних поетичних слів. Ви розумієте, я, певно, теж застигла в захопленні німому золотим. Я полюбила неповторне сонце, що було вашим, стало і моїм, і кучерів прикраси, переливи їх полюбила. Вірите чи ні, яке тепло оранжевого сонця зігріло душу радісно мені, я знаю. Кожну мить якийсь хлопчисько поезію для себе відкрива, щоб стати соняшником, щоб творити натхненні, щирі, неземні слова. Погодьтесь, пане Іване, це чудово. Поезія таки на світі є, і поки ми живемо, і йдуть віки, вона не вгасить полум'я своє». От прекрасно. Таке. Платон Ірина, написано 11 березня 15-го року. От вам документально засвідчено, що поезія існує. Бачите, через півстоліття, от такий перегук. І… А от ми знаємо, що, в принципі, ви входили в основу шістдесятників. Які ви теми тоді підіймали і які зміни відбулись от зараз? Тобто, які теми ви найпопулярніші підіймаєте ну, тоді в своїй шістдесятники поезії? Були більш політичними поетами, ніж тепер. Через те, що був великий цей фортеця ця, яка звалася Радянський Союз, а нам треба було мати незалежну Україну, і через те всі в основному… енергія проти цієї системи, як такої було. А які теми ви підіймаєте зараз у ваших віршах? Ну, а зараз то безкінечно все це є.
Зараз особливо в мене багато сатиричних речей. Так і остання книжка зветься «Сатирикон» або «Про і контра», де все це, ну, всі ці наші безалаберності нашого сучасного життя, яких є дуже багато, куди не ткнеш носом, куди не покажеш пальцем, то можна про це все писати і іронізувати з цього приводу. Але поезія, попри все це, вона існує, і слава Богу, що вона, і дуже добре, що є і таке професійне свято. І спасибі вам, що ви мені нагадали про це професійне свято сьогодні. Дякую вам. Дякуємо, що ви до нас прийшли в це свято. Кажуть, що у творчості Івана Драча є наскрізна внутрішня тема. А який меседж ви несете в своїй творчості, своїми віршами? І що ви хочете сказати своїй аудиторії? Я хочу сказати всім і вся, бо багато цього всього недооцінюють, що життя є, по суті, своє прекрасне. Воно різноманітне, воно багатобарвне, воно з своїми всілякими переливами. І як би нам тяжко не було, які б прикрощі нас не мучили, не змушували забувати про це все, все одно воно є і дає можливість нам дотикатися. І це все є поетичний такий дотик. Чи ви є музикант, чи ви є художник, чи ви є бухгалтер, чи ви є юрист, будь-хто, але все одно для вас грає це по-своєму. Я дуже радий, що останнім часом у нас в українській літературі з'явилися навіть такі твори, які опоетизовують самі пошуки грошей, як таких. Є такі романи в одного закарпатського письменника, який вперше для мене це цікаво. Для мене це вперше було цікаво. Ну, я колись, як багато з нас, там, читав Теодора Драйзера, про Френсіса Каупервуда, про ці всі речі, стоїк, там, фінансист і так далі. Але це в українській літературі він вже доказує, що, значить, коли ти займаєшся чистими пошуками достатку, благ і так далі, то є воно теж поетичне, теж є воно цікаве, коли ти не продаєш душу цьому дияволу, золотому тільцю, а коли ти справді таки, значить, бавишся в якісь такі прекрасні ігри вже з грошима і так далі. А от є у вас якісь поети, якими ви надихаєтесь, можливо, які змінили ваш стиль написання, можливо, от є якийсь певний перелік таких? Ну, це звичайні такі в українській поезії, це Тарас Шевченко, Франко, Леся Українка, Тичина там і так далі. От, а коли казати, я люблю іспаномовних поетів. І я багато перекладав Гарсія Лорку, Федеріко Гарсія Лорку, багато перекладав Пабло Неруду, у мене виходили, значить, окремі його збірники і так далі. І для мене є Октавіо Паза, я люблю. Він теж надзвичайно цікавий такий поет. Так що є до чого дотулитись, і вони по-різному, різноманітні вони є. Іспанська поезія – це така. От німецька, наприклад, Бертольд Брехт, Енсенсбергер. Це інший зовсім стиль, і це належить він душі німецькій, так як ти належить душі іспанській і так далі. І це дуже цікаво. Як дотикаєшся до поезії, ти дотикаєшся до цілого якогось культурного світу, який існує поруч з тобою. Так, про італійську вже нема чого говорити, бо я дуже люблю італійську культуру, переважно це кіно. Я захоплений кінематографом італійським. Ну, ви ще ж дійсно дуже багато писали кіносценаріїв до фільмів, так? Я вчився в Москві, вчився кінематографу, то я себе... По професії я себе вважаю більше кіношником, як поетом. Звісно, так, по професії. Чи знайшли ви свого режисера? І з ким вам в Україні працювалося на одному диханні? Ну, як, у мене були прекрасні режисери. Юрій Ільєнко робив «Криницю для спраглих». Леонід Осика робив «Камінний хрест». Микола Машченко робив «Іду до тебе», фільм про Лесі Українку, де Алла Демідова, московська актриса, грала прекрасну роль. Ну, потім «Пропала грамота», це Іван Миколайчук там, різноманітний і цікавий надзвичайно. Так що, бачите, тут воно поезія йде поряд з кіно, і я себе не відділяю одного від другого. Дуже часто поети говорять про те, що талант поета – це все ж таки величезний тягар. Як ви ставитеся до цього?
Ну, для кого тягар, то хай не несе його, як йому дуже тяжко. От, тягар – то це безперечно. На світі нету мук сильніше муки слова. Є така сентенція, і вона дуже справедлива по суті своїй. Через те, щоб для того, щоб відобразити якийсь стан душі чи якусь ситуацію, треба дуже довго намучитись і розібратися в цьому всьому. Воно дуже не дається це все. Наприклад, я от де не зустрічаюся там з різними людьми, кажу, от я вам даю таке завдання. Це прекрасний задум, геніальний задум, але попробуйте його виконайте. Як про Катерину Білокурцю, прекрасну художницю, яка була, виставка була недавно, ви знаєте. Так. В мистецькому арсеналі, як про неї її діти, квіти пишуть. Що пише про неї Півонія? Що про неї пише Портула? Що про неї Матіола пише? Що про неї пише Царколос? От даю, приходжу на літературну студію і кажу, от вам даю, даю завдання. Хто з вас напише і на відповідному рівні, от себе може вважати, що він справді митець, ось справді цікавий. Експерименти. Цікавий. Хочете завершити нашу програму вашими віршами. Я знаю, що ви до нас прийшли з новою збірочкою. Та, можу вам читати без кінця, але скільки ви мені, скільки даєте часу мені. Але якийсь найулюбленіший, от на хвилинку. Найулюбленіший ще не написаний, ще буде написаний. Цікаво. Ну, в нас залишилася хвилинка, тому, так, тому... якийсь шматочок. Вашого вірша хочемо почути. От якраз на цю тему, яка для всіх нас живе. Це про надію. Три доньки в Софії. Віра, надія, любов. Мамо Софії, скажи Надії, щоб кат її не зборов. От голоду й безнадії помре і віра, і любов. Без мудрої голови всі безнадійні мрії. Красою твоєї брови хай кат не заволодіє. Наша надія. Живи, всі запеклі події, надії обнови, останню надію лови. Бо як же бути Софії без віри і без надії, і без любові? Надія, живи. От. Дякуємо вам. Ми вам бажаємо, щоб ви ще написали свій улюблений вірш. Дякую. Ми з вами будемо у студії тут його розповідати. Нагадаємо, що у нас у студії був український поет, кіносценарист, драматург і державний громадський діяч Іван Драч. З ними поговорили про українську поезію, про творчість самого автора та про вплив віршів.